Добрий вечір. Сьогодні у нас в гостях Юрій Кирилович, міський голова. І запитання є, Юрій Кирилович, відповідати готові? Є такі складні, є даже слух такий. Добрий вечір, славутичани. Дякую за ваші запитання, які б вони не були. Дякую за те, що ви є активними. Ну, давайте будемо відповідати. Ну, по-перше, відправте гуманітарну допомогу, яка була надана жителям міста Славутича, і яка в нас залишилась людям, які постраждали внаслідок затоплення на Південній Україні. Перше, зрозуміло, що держава і ми всі відпрацьовуємо для того, щоб Херсонщина отримала всю необхідну допомогу максимально, наскільки це можливо. Сьогодні немає обмежень гуманітарній допомозі для Херсонщини, тому немає сенсу нам збирати. В нас є певний запас, люди, які внутрішньопереміщені особи в Славутичі щомісяця отримують видачі, ми могли б частину відправити. Логічно, але логістика від Славутича до Херсонщини така, що в цьому немає сенсу, тому що ті, хто нам привозять, вони сьогодні возять туди. Не везуть в Славутич, везуть туди. Це перше. Друге, в Славутичі сформована бригада, яка готова виїхати по першій команді протягом години до Херсонщини, на Херсонщину, з інструментом, з обладнанням і надати допомогу по ліквідації наслідків цього лиха, яке там сьогодні є. Вони чекають лише команду, тому що, щоб прийняти цих людей, їх треба десь поселити, вони мають жити, забезпечити хоча б мінімально необхідним, координувати їх роботу, тому поки що на паузі. Ми з перших днів повідомили про те, що Славутич готовий прийняти ну мінімум 150 людей в наш центр ВПО, щоб розмістити для проживання. Були дзвіночки, працюємо з цим, є контактний телефон, є контактна людина, яка займається. Ми готові були надати допомогу, але я вже сказав, що вона туди йде, і в нас сформована бригада, тому про Херсонщину ми всі пильнуємо, дивимося і допомагаємо. Ну і до того ж, одна машина туди все ж поїхала, це був попутний транспорт. І до того ж, і люди не хочуть виїжджати з домів. Вони ж сподіваються, що все впаде, вода спаде і вони повернуться додому. До речі, додам, ще й волонтери спрацювали, ми зібрали нормальний такий комплект для тварин. Тому що і тварин рятують. Ми ж адекватні люди, ми розуміємо, що не тільки у людей проблеми, у тварин проблеми. Тому працюємо з цим. Житель міста інвалід Діма Чулючков пропонує вам чи мені свою коляску, щоб ми заїхали на неї виконком до Союзу, Вайнур чи Квартал. Там ніде немає необхідних 30 градусів. Дякую, пане Дмитро. Знаємо ми про це все. Ми провели моніторинг всіх наших будівель, тому можемо поспілкуватись більш детально про це. Ми знаємо всі тонкі місця, де в нас є, не лише по пандусам в'їзду в будівлю, але й по дорогам, по тротуарам, по переїздам. Саме тому ми кажемо, що безбар'єрність для нас важлива. І справді ці будівлі, які ви назвали, вони не є пристосованими, є в наших планах. Ну, це все коштує трохи грошей, ми збираємо ці гроші, і найближчим часом, принаймні, Союз і виконком є в планах, щоб вони стали більш доступними, хоча виконком, знову ж таки, маємо лише перший поверх. От, ми можемо забезпечити сьогодні доступність лише на перший поверх і працюємо над цим. Далі все набагато важче. Тому є ця проблема, дякую за ваше запитання, і не лише ця, і ми обов'язково її вирішимо. Пішло запитання, прийшла оплата або наплата за гарячу воду, якої нема. Ну, треба, мабуть, навіть ще раз пояснити, як у нас. Ну, так. Абонплата – це не за споживання. Абонплата – це утримання інфраструктури, яка дає можливість мати цю гарячу воду, і вона не може не працювати, коли немає гарячої води. Тобто працювати виключно, коли є гаряча вода, а витрати на неї розбита на весь рік. Ми могли б спробувати попросити, тому що ми не регулюємо абонплату, немає таких повноважень у місцевої влади, хоча ми домовляємось, принаймні, з постачальниками послуг, щоб вони координували свою роботу з нами і з нашою громадською комісією. До речі, останнє засідання громадської комісії по тарифам саме було про абонплату, хоча, ще раз повторюю, абонплату не треба ні з ким погоджувати. Ти її розрахував відповідно до методики і споживачам надав розрахунок в оплату вже. Можемо поговорити про те, щоб це було в період опалювального сезону, коли є гаряча вода, але це означає, що буде просто вдвічі більша сума. Тому мені здається, що розстрочка така на весь рік, вона більш комфортна і для нас, як споживачів, для тих, хто сплачує ці кошти. Обіцяно 3 роки чекають, так? Запитання про басейн Лазурний. Він вже працює?
Тут маю схилити голову і підтвердити, що наше недопрацювання. На жаль, не вистачає в нас фахівців якісних, які б могли провести цю роботу більш швидше. Тому на найближчу сесію ми пропонуємо, врешті-решт, ми визначимось суму, яка необхідна для його запуску. Це 150 тисяч. Через тендер пройдемо, сподіваюсь, буде все-таки трохи дешевше, але дешевшої пропозиції ми поки що не знайшли для того, щоб провести всі роботи і запустити його. Мета ця залишається, на жаль, виконання бажає кращого, і тому беру на свій рахунок наше недопрацювання, доопрацюємо обов'язково по лазурному і запустимо його. І запитання від слухачів, які слідкують за владою. А що, з вашої думки, є в Славутичі, що об'єднує громадян? День міста скасували через солідарність з Києвом, але провели, коли висадили в повітря Каховську ГЕС. Свято сталої енергії ми провели в березні 2022 року, але тільки останній місяць зробили зарядки для мобілок. На велосипедах як їздили, так і їздимо, бо паливо дороге. Нема у нас генерації в місті, нема. Чи є смисл проводити день сталої енергії? Ну і про сміття тут добавок, що як його возили, так і возять єдиним транспортом, хоча ми його розфасовуємо. А служба ваша красиво розповідає все, для кого що робиться, але люди бачать. Ну дивіться, я думаю, що цих славутичан саме об'єднує те, що вони слідкують за владою. Да. Вже є да. Об'єднуючий фактор, можете об'єднатися навколо цього, і це нормально. Це нормально, політичне життя, воно теж має вони бути... В одному дуже цікавому, як би там, форпості під назвою, не буду казати, який. Тому те, що в нас вистачає недопрацювань, я про це знаю, так як і ви. Ті, хто слідкує за нами, і всі інші. Але те, що ми прагнемо розвитку Славутича, ну це теж не можна не помічати, тому що всі ці ініціативи, всі ці проекти, вони направлені для того, щоб Славутич став ще комфортнішим, ніж є сьогодні, і був актуальний в майбутньому. І коли ми кажемо про дні сталої енергії, які, до речі, починаються з понеділка, 19 червня, долучайтесь до цього. От замість клавіатури, яку ви тиснете, вийдіть на вулицю, долучіться до дні сталої енергії, відмовтесь від користування паперу хоча б на тиждень, якщо ви його використовували до цього. Сядьте на велосипеда і доїдьте до роботи, а не заводьте свого автомобіля і не користуйтесь ним, наприклад. Прості речі, найпростіші речі можна долучитись до того, щоб наша планета мала більш сталу перспективу розвитку і менше використовувала енергію з викопних джерел. І до цього прагне Славутич, і повірте мені, іншого шляху в нас просто немає. Тому що коли ми кажемо про комфорт життя, то це ще й комфорт економіки і наші робочі місця. А в майбутньому інвестицій в робочі місця, які не мають за собою зеленої економіки, їх просто не буде. Ну просто не буде. Уважно подивіться, будь ласка, на зміни, які чекають Європейський Союз, кандидатами, до якого ми є. Там зелена економіка. І якщо ми не запропонуємо сьогодні вже інвестору зелену економіку в місті, її просто не буде. Тому всі ці ініціативи вкрай важливі, це треба розуміти, більш глибше аналізувати, коли ви слідкуєте за владою, і розуміти, чому ті чи інші речі відбуваються. Так само, як поводження з відходами. Так, цей процес непростий переходу до сортування, правильного його транспортування окремими транспортами або в окремі дні цим самим транспортом. І така модель можлива. І ми в процесі до таких переходів. Дякую всім тим, хто сортує, хоча хочу повідомити, що сортоване сміття, в принципі, вивозиться в переробку, воно не потрапляє на полігон, і в нас є утилізація і переробка цього сміття. Тому не все так критично, не все так страшно, як здається, що однією машиною забрали. Далі його вже сортоване, простіше розкласти по відповідним контейнерам і здати на утилізацію. Але будемо продовжувати робити так, щоб це було ще й помітно славутичанам і знайомитися з цим. Тому об'єднуючим для Славутича є сам Славутич. Ми, містяни, маємо бути об'єднуючим фактором. І День міста ніхто не скасовував, ніхто не проводив, бо це об'єктивна реальність. День міста він був. Ми його не святкували по об'єктивним причинам. Та святкування були заплановані виключно для дітей, а там дитина загинула. Тому і солідарність ця проявлена. І це треба розуміти. А далі єдине, що ми нагородили цих дітей і наших воїнів, все, це всі заходи, які були. Я навіть не маю тут на меті якихось виправдовань, це просто треба розуміти.
Просто треба розуміти, в яких реаліях ми живемо, і що ця солідарність важлива для всієї країни, а не казати про День міста. Нагуляємось ще, відсвяткуємо. Славутич вміє святкувати, тому не переживайте. Тут головне перемога, наблизити нашу перемогу, все зробити для того, щоб вона була така омріяна і очікувана, і тоді будуть всі свята. І знову про траву, яку косили з квітня. Ви і не мали раці, довіряючи професіоналам. Вигоріло все. Ми пишемо петицію, щоб не косили до червня. І економія, і краса. А де цвіте амброзія, інженери знають і без нас. Це точкова інформація. Щодо покоси, були ці звернення від людей. Дивіться, минулий рік ми прогавили покос. І краси не було до червня. Ну, тут треба просто з цим погодитись. Тому що коли бур'ян виростає в пояс, і він потім сохне, через відсутність поливу ми не можемо забезпечити полив всіх газонів, а дощів немає, то зрозуміло, що це неприйнятно. В цьому році косили відповідно до графіку, але знов не було дощів. Сьогодні дощик пройшов, і ми маємо вже підросшу траву. От повірте мені, якщо б ми не скосили і мали засохший стовбур, бур'ян високий, ця б трава ще б не пробилася. Тому тут теж треба це враховувати. Але погода тут впливає в першу чергу на всі наші потуги зробити місто більш привабливим і комфортним, і гарнішим щодо наших газонів. Тому розумію ці обурення, можливо, один покос можна було й пропустити. Але ми очікували, що дощі будуть, і тоді все було б добре. Сьогодні бачимо, що наша стратегія трошки була помилкова. Будемо це враховувати. І таке питання про культуру та освіту. У них все нишком-тишком, останні дзвінки випускні пройшли, то ковід, то війна, і все їх все влаштує. Хоча парад випускників буде, чи може бути, чи ви опитування провели, а воно не дало потрібний результат, і нічого не буде. До речі, нас з вами обох, і нас телебачення, і вас як мера, звинувачують в тому, що ми не були на останніх дзвінках у школах міста. Я справді в цьому році не був на останньому дзвонику, тому що був у відрядженні в іншому місті, був у Львові на зустрічі з бізнесом, який релокований на захід України, тому що сьогодні робота мера, в тому числі, і привести якийсь бізнес в Славутич, інвестиції, і там саме цим займався. Рекламував Славутич, розповідав, які є умови, що ми пропонуємо, хто в нас є з людей, які готові працювати, і працював з цим. Вважаю, що через це переносити, наприклад, на іншу дату останній дзвоник, тому що мера немає в місті, ну, мабуть, це недоречно. Останній дзвоник не для мера. Ну, точно не для мера. Да. Останній дзвоник для тих... Ви завжди були, і тому да, асоціюють. Тому, люди, да, тому так, то мера не було, все. Мер нас не любить, да. Міський голова нас не любить. Ні, це справді не так, абсолютно. Тому вибачаюсь ті, хто мене чекав і кому я справді цікавий. Хоча мені здається, що ті діти, які стоять на цих заходах і чекають свого останнього дзвоника, навряд чи чекають промови мера. Скоріше за все, вони хочуть відчути цю емоцію, коли він дзеленчить, і це твій останній дзвоник, ти прощаєшся з школою. Щодо випускних заходів, вони будуть. Опитування показали 90% результат, що діти хочуть цього. Хочуть цього. Тому мені дуже дивно було почути від керівника управління освіти, що їй доповіли інші, не буду називати по посадам, що випускники цього не хочуть, вони їх опитали. Ми провели альтернативне опитування за допомогою молодіжного центру, за допомогою самих дітей. Сказали, ну, хочете чи ні? Готові долучитись чи не готові? От хочуть 90%. Готові долучитись трошки менше. Ми готові просто спостерігати, а деякі кажуть, ми хочемо ще й долучитись до цих заходів. Тому заходи будуть, формат ми обговорюємо, розуміємо всі безпекові речі. У нас є сьогодні обмеження щодо використання нашої системи озвучки, системи повідомлень. Ми не можемо її використовувати, тому вона не буде задіяна. Але в нас є інші засоби аудіосупроводу, тому заходи обов'язково будуть, ми до цього готуємось, і наші випускники мають отримати цю можливість. Зрозуміло, з урахуванням всіх безпекових речей, якщо не приведе Господь повітряну тривогу, це буде скасовано, ми не можемо створювати скупчення людей, тому що це ризиковано. Ну і останнє, це не запитання, я не знаю, попала до вас ця запись чи ні, там такий невеличкий скандал був в освіті. Хтось засняв, як там в освіті керівництво, ну, скажімо так, відмічало, непонятно що, але щось відмічало. Що ви по цьому поводу можете доповісти? Я не можу це показувати.
Да, на жаль, це не фейк. Ну, ми не проводили розслідування, але я не допускаю ситуації, що хтось змонтував це відео з якоюсь метою навмисною. І відверто скажу, вважаю, що це позор. Позор для Славутича, позор для тих, хто проявив саме таку ініціативу в цей період. Ми знаємо про ці традиції. Ну, ми всі розуміємо, ми всі вийшли. Я кажу, це традиції корнями з 1917 року. Да? Ми виросли на цьому всьому, коли ти святкуєш на робочому місці, там свій день народження, це відносини з колективом, все це зрозуміло, але в країні війна. Ну, в країні війна. Ніхто ж не забороняє святкувати день народження. Ну, зроби це хоча б в сімейному колі. В сімейному колі. Навіщо це переносити сьогодні на роботу? Різні ситуації. В когось людина на фронті, хтось загинув. Емоції різні. Тому я вважаю, це абсолютно недопустимо. Сьогодні мої наради, останній тиждень, всі починались спілкування з керівниками з того, що це неприпустимо в цей період на робочих місцях. Просто неприпустимо. В принципі, це порушення трудового законодавства, да, це порушення... Ну, так, не можна на робочому місці. Але, ще раз повторюю, ми розуміємо ці традиції. Сьогодні ця традиція не має права на існування в цей період точно. Тому це ганьба і позор і для Славутича, який прагне змін в освіті, який демонструє своє бажання змінювати освіту, а ми корнями застряли от там. Тому реакція була миттєва, є догана керівнику, сподіваюсь, там відповідне буде реагування по всім учасникам, хто був на цьому відео. Не буду розбиратись, хто причетний, хто не причетний. Всі, хто там є, всі винні. І всі мають понести відповідне покарання і відчувати свою відповідальність за це. Не може такого в Славутичі бути. В цілому в країні не може, а в Славутичі так тим більш. Тому відреагував на цю історію, неприємну історію, дуже ганебну історію для Славутича, і сподіваюся, що це буде уроком для всіх. Для всіх не повторювати цього. Тому, да, на жаль, ми маємо цю історію і маємо пройти через це. Маємо пройти для того, щоб стати кращими. Оце головне, щоб ми робили правильні висновки своїх помилок. Ну, не буває людей, які не помиляються. Зрозуміло, що тут не можна знищити людину за те, що допустили такі речі. Да? Але реагування має бути дуже чітке, дуже миттєве. І тут, ну, ще раз повторюю, розслідувань не буде. Якщо хтось наважиться і вистачить совісті піти оскаржувати ці рішення в суді через якісь процедурні речі, ну, я хочу подивитись на таку людину. Але переконаний, що таких не буде. Ну, не хотілося б на такій точці закінчувати сьогоднішнє інтерв'ю. І тому, хто сьогодні переможе, Україна чи Македонія? Ну, після гри з Німеччиною в нас дуже великий оптимізм. Насправді гра була дуже непоганою. Початок був такий собі, але потім якось фортуна до нас повернулась. Аж результат політично супергарний. Ми не мали права перемогти Німеччину в цей період. Я, звичайно, Німеччина не мала нам програти. Німеччина не повинна нам програти, тому що ми чекаємо леопардів і всього іншого. Звичайно, це не треба пов'язати. Звичайно, це жарт. Звичайно, я вболіваю за Україну і переконаний, що нам вдасться. До речі, я от спостерігаю за спортивними подіями на світовому європейському рівні, ми маємо кращі досягнення в цей період, ніж раніше. Це справді так. Я дивлюсь, як відіграли наші дівчата. Волейбол. Як відіграли волейбол чоловіки, та сама історія. Золота ліга, вийшли з групи достроково, просто супер. Як відіграли дівчата на теніс, Ролан Гарос, бо чоловіки не грають по об'єктивним причинам, багато хто в ЗСУ допомагає і так далі. Не виїжджає за кордон, а дівчата грають, і знову результат такий. І справді ми демонструємо всьому світу, що Україна – це нація нескорених, і в цей період даємо результати. Там легкоатлетки в висоту, знову ж там два призових місця на передостанньому турі Діамантової ліги з трьох. Все це надихає і все це дає нам позитивні емоції в цей непростий період, коли ми воюємо і коли чекаємо прориву в контрнаступі, а він буде нелегкий, і ми маємо розуміти, що він буде стратами і стратами, на жаль, життів наших воїнів. Дякую, Ігор Кирилович, дякую вам за відповіді, дякую за позитивну точку зору відносно нашої збірної. Я теж чекаю, що в нас сьогодні буде
щось буде хороше. Дякую вам, тримаємо зв'язок і наближаємо нашу перемогу. Дякую.